Написав заяву заступник сумського міського голови Іван Бортнік. Вирішив піти з посади. Причина – непорозуміння з командою мера та незадовільна оцінка від депутатського корпусу щодо підготовки до зими. Оцінку вважає несправедливою. Всі ті проблеми, які сьогодні є у нас з підготовкою до пального сезону, в принципі, я за собою вини не бачу. І рахую, що це особиста вина міського голови. В тому році, коли у нас залишалось суму житло, у нас проблем не було. В травні місяці Лисенко призначив керівником суми житло гетьмана, який, в принципі, поклав початок кінця суми житло. На мене хочуть повісити всіх, як кажуть, нарізаних собак, але я з цим не згоден. Міський голова звинувачення у свій бік спростував. Пояснив, із замом спочатку не зійшлися баченням на долю ЖК-монополіста суми житло, а потім не зійшлися партіями. Ніхто з моїх замів зараз не знає, які були пропозиції заступника щодо реформування. Де вони? Тільки пропозиція одна – залишити суму житло. Залишити суму житло. Це хіба ж це реформа? Мій заступник, він в команді іншого кандидата в мери. Я не буду казати, якого, але, я думаю, мешканці зрозуміють. Тому сьогодні це все, така, це все поєднано з тим, що йде підготовка до виборчої кампанії. Розпорядження про звільнення Івана Бортніка мер уже підписав. Попереду процедурні нюанси. На місце комунального зама Олександр Лисенко планує взяти людину з ряду громадських активістів, який спеціалізується на житлово-комунальному господарстві.